може бути. Він сказав, що ще пташки не відкриває. Тут заборонено. Темница. Туалет. Де Марія? Ти що? Підземні де Марі. Машина для вибивання воріт. Таран. На дерев'яних колесах. Літі диски. Тут закрито. Це якась кидалка. Ще одна кидалка. Метальна машина. Це теж метальна машина. В'язниця. В'язниця закрита. То вона називається в'язниця. Камінь з ручним приводом. Що за апарат невідомий. А це для друкування книги. Старовинний апарат якийсь. Музей дзвонів, але він зачинений. Луцький базар. Домик красивий. І парк. Пол. Не бачиш, провалився. Не курити. Двері закриті. Тут якась решетка. Темно. Камера. Дерев'яні ступеньки.
Щось тут нема колодязя. Колодязя нема. Якесь відро. Білий кіт. Да, ще попиї. Водопровод. Звінарня. Но дзвонити ми не будемо. Напиши пам'ятка архітектури, іншо їм ви... Охороняється закон. Мистецтво. Місто будування. Ти ж не бачиш це? Що що? Не ні. Бачиш? Місто будування? Не бачиш. Декілька слів хочу сказати про нашу Рівненщину. Я не буду говорити про багаті ліси, не буду говорити про хороші поля, промисловість. Я хочу сказати пару слів про спорт. До речі, Рівненська земля, ви пам'ятаєте, тут ті молодші і старші на лаврі. Трек. Слава.
Сатурни XT. Лагеря в Рівненській області. Видите, навіть тут сюди техніка дійшла. Комп'ютери і вся херня. Кімната, в якій ми живе. Так що от такі у нас условия. Ми живемо як можна. Халабрипа. Да, одіял немає. Одіял є на тон. Смотри, яка мадам. Чого його не годуєте? Добре, годуємо. Ярослав сидить, а ти сад будеш. Іди сюди! Я корму взяв. О, о, є місце. Ти туди не хочеш? Іди сюди! Паша, не заїжджай. Що ставить тут корабль на случай, якщо з нами на связь захочете повідомитися? Вовсе не просить, щоб ми нарушили приказ. Вже в шосте стартувала всеукраїнська велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну». Метою акції є консолідація українського суспільства навколо ідеї єдності України, його оптимізації, виховання всебічно розвинутої, гармонійної, здорової людини. Проведення подібного заходу в усіх регіонах одночасно є одним із ефективних та дієвих механізмів досягнення вищевказаної мети. Велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну» охоплює усі, без виключення, обласні центри України. Проходить повз 80 великих міст,
Велоестафета прямує трьома напрямками, які умовно отримали назви «Західний маршрут», «Південний маршрут» та «Східний маршрут». Урочиста зустріч учасників обласної велоестафети відбулася 5 вересня 2010 року на кордоні Волинської та Рівненської областей. Згодом відбувся мітинг на Майдані Незалежності міста Рівне. А сьогодні наше славне історичне місто Дубно радий вітати учасників обласної естафети. І своє музичне вітання вам шле Анжела Бунчук. Давайте їх, поки мої колеса поставлять, то давайте їх подавити. Може, отам? Зараз от вони. Отам. Ну, хорошо, я. Якраз тут ще так не... Учасники велоестафети, постройтесь, будь ласка, біля нашої машини. Стоянка велосипедів.
Я біля знака Тернопільці, ніхто не приїхав. Я в Отриві приїхав. Бездорожье разъездяйство. Тернопольщина.
давайте раз, два, підтягнулися, ми швидко вас відпустимо. Ви вже замучили. Ну, як Хмельницький йде до... Умови не самі кращі сьогодні в місті Хмельницькому, Хмельницькій області, але я думаю, що це не сама головна проблема в житті. Дозвольте вас привітати на Хмельниччині і надати слово заступнику голови обласної державної адміністрації Гаврицькому Дмитру Володимировичу. Будь ласка. Прізвище Гаврицькому є, звати мене Вадим Дмитрович. Заступник голови обласної державної адміністрації. Я хочу вас щиро привітати сьогодні на нашій подільській землі. Дійсно, вона дуже хороша, красива, ви навіть можете відчути це по дощові, тому що він теплий, він гарний, він добрий, і це здорово. Ви знаєте, що готуючись до вашої зустрічі, я думаю, що сказати. Не вірно, треба сказати, що подяка за те, що ви тут саме є, незважаючи ні на погодні умови, ні на те, що дощ іде, ні на далеку дорогу. Ви приїхали, і той лозунг, який у вас є, спорт для всіх, єднає Україну, він втілюється в життя. І ви знаєте, дивлячись на юну велосипедистку, як каже себе, віриш в те, що наша Україна буде гарною, красивою, вона буде побудованою саме вашими руками. Оце і молодість, сьогодні хочеться це зробити. Я вірю в те, що ви робите, воно робиться від душі, щиро і з відкритим серцем. Я хочу вам побажати гарного подальшого пробігу, який присвячений дуже культурника, єднанню нашої України дійсно, показати, що ми є єдині, ми є для всіх відкриті. І дійсно, як кажуть, Україна для кожного з нас є. І вона буде, і буде функціонувати, і жити, і ми зробимо так, щоб всі велопробіги були постійними, були традиційними. А я вам хочу побажати гарної, щасливої дороги подальшому. Я хочу, щоб кожного велосипедиста збулася мрія, щоб були велосипедні доріжки, щоб ви були активними учасниками дорожнього руху. І дійсно, я як лікар хочу сказати, що це здорово, що ви цим спортом займаєтеся, тому що він, як ніякий спорт, займає участь всі практично м'язи, які в людини. Слово надається заступнику Хмельницького міського голови Байдичу Віктору Григоровичу. Шановні наші друзі, дорогі спортсмени, ми вас вітаємо в місті Хмельницькому. Місто, яке також любить спорт, культивує спортом в суді, велоспорт. І шоста всеукраїнська вона естафета, яку ви представляєте, вона дійсно має благородну мету. Вона присвячена відзначенню Дню представників фізкультури і спорту. І фактично вона об'єднує всю Україну. І є речі цінності, які всім нам зрозумілі притаманні. Це спорт, це здоров'я, наша рідна земля. І ви зараз кожен наш український регіон. І я думаю, ви зараз свої традиції, любов до рідного краю. А наша українська земля всіх нас об'єднує. Ви маєте велике майбутнє, тому що ви молоді, вас попереду. Я вважаю, що ви його... Каравай. Ми вам спекли каравай, але цілу ніч пекли. Бачите? Ні. Зараз, зараз. 8 чоловік, 8 капітанів, вийшли вперед. Подивіться, дощ, ми не хотіли, щоб каравай намокли. Піднімають руки, хто ще не хто представники областей, хто ще не отримав. Представники областей, хто ще не отримав каравай, піднімають. І Саня отримав, і наш Ігор. Шановні, ми вам щиро дякуємо за участь, щиро вітаємо вас на Хмельниччині і щасливої дороги на Вінниччині. Обід Хмельницького. Перший раз обідає в Хмельницькому. Раніше не давали обід. Здравствуйте.
Петя, ти чернівецький? Де, каже, їде в чернівецьку. Просто не попав дома. Дайте цю салфетку. Петя, ти не в нашій компанії. Там не це. Та нема м'яса. Що ви на мене дійде в чернівецьку? Дають борщ. У нас він просто вегетаріан. Та мені м'ясо вже не дали. Я тебе бачу, що м'ясо не дали. На друге дають подбивну з картошкою. І борщ. Да.
Це Ярослав вічно голодний буде їсти. Це має прикандали. GPS. Особливо дівчата, тепер ви знаєте, що гопавка може бути не тільки танцем народним українським, а звичайно ще і бойовий гопак. Ось такі, які сьогодні нам представили хлопці зі школи бойового гопака. Давайте ще раз привітаємо оплесками місто Гнівань наші гості. Дорогі друзі, ми звичайно будемо перейти до нагородження наших кращих спеціалістів, тренерів і, звичайно, спортсменів. Але перед цим я прошу всіх жмариншан подякувати учасникам 6-ї всеукраїнської волеестафети і, звичайно, проводити їх далі, адже вони вирушають у... Ефета вирушила далі. А ми, звичайно, продовжуємо наші урочистості. І, звичайно, сьогодні переходимо до нагородження, як ми вже сьогодні говорили, кращих спеціалістів, тренерів та спортсменів міста.
міста за особистий внесок у реалізацію державної політики в галузі публічного транспорту, почесними грамотами та цінними подарунками. Отже, шановні збережчани, вітайте оплесками. Восьмий дом, в якому ми живемо. Номер в цьому домі. Єдиний номер, в якому є розетка. Двохмісний. Місто Калинів. Вінницька область. Пацан держится. Роками їздить. Це сухий бойок. Блок снікерсів та одного мотора снікерса, вафлі, сок, мінералку і два банани. Це перед Житомиром. Дихалка є, все нормально. Зараз берете автомобіль. Я все знімаю. І їдете в Лоєв. Адвокати. Адвокати. Лоєв. Чемода. Тратіть. Це він крутий, хлопці, але не сміється. Передачі камера. Що там робили? Ми зробили все, ми справимося. Так, живи, Сережа, не беспокоїться. Когда вы на ровном месте, на деревянном столе можете... Дай, дайте вы выясните. Стой, мы твой велик поменяем. Поганишь? Поганишь на другому велику? Да нема у нас такого. Мы твой велик поменяем, поганишь? Да. Ну, вот так на нем вот лисок ты чешешь. А тебе спортивный дати? Бій би байки. Хлопці, не хуй так крутить, котрись один, як малий крутить. А то нова, блядь. То ще треба силу, блядь, не переключить, так, так, блядь. А ротор то футбольна команда, є, правда? А то і 13-й вже кап. Це малий, блядь, колеса маленькі, то треба накрутити. Десь той так круто, а цей, блядь, Ва треба у збірну брати, каже. Да. Збірну по футболу. Та може, і хтось розстає збірняк, ти що думаєш?
На Україні малі обороти. 13. О, Андрію, сказати, от ви знесли малого на тренировки, блядь. Сейчас, Слав. Мне говорили, что ты мозг. Человек не сдержан, но я не думал, что настолько. Житомирська область. Вас на кордоні Вінницької, Житомирської області. У вас
ваш позитивний бенефіс. Ідея проведення на певні сотні сім'ї в Україні реалізується вже в Москві. Я дякую вам, це прекрасна ідея, це не лише спортивна акція, це пропаганда здорового життя і моральних гідностей в нашому суспільстві. Дозвольте передати вам щирі вітання від голови районної державної адміністрації Олеся Петровича. Побажати вам щасливої нової життя, вражень, а в житті лише перемоги. Дякую. Світанків, джерельної води і ніякої біди ми вам бажаємо, а ще вас вітає провідний спів... А ти порахуй печення, коротше, і скажи. Ну, не а мені не треба скинути, я ні. Я не буду давати більше, набери кулак. Ні, я хочу пару. Бери кулак, ну то небагато тамка, ну біло. Це печалик, як прибуль. Попав їде з автобусу. Їдемо по несуществуючій дорозі. Самий хреновий лагер, в якому ми живемо. Барлога. Комната на 13 чоловік. Чи на 14. Ні розетки, ні параші, нічого. Світла нема, електрики нема. Срати нема, де ми. Правда тут. Очередь в столову, в їдальню. А, то він... Петро?